Хмельничанка Анастасія розмірковує, що у новоствореному центрі зможуть проконсультувати щодо туристичних принад Хмельницького. Питання, а куди в нашому місті таке, що є таке туристичне, що можна запитатися і піти? Я, наприклад, не знаю. Окрім базару, ну, чесно, не знаю, куди можна піти в нашому місті. Хоча я його дуже люблю. Робітник Сергій розповідає, що будівництво вже на завершальній стадії. В даний момент фасадні роботи підходять до завершення. Внутрішні роботи залишаються і все. Заступник директора агенції розвитку Хмельницького Юрій Решетніков показав, як виглядатиме туристичний центр. В цьому кутку будуть робочі місця працівників інфоцентру. Таких місць два. Ось тут буде стієчка для презентаційної продукції, весь задник також буде з поличками. Екрани знаходяться ззовні на стінах, які оця фронтальна стіна. І це один екран, і дві стіни, ця вертикальна частина і ця вертикальна частина, з зовнішньої сторони LED-екрани. На них буде проєктуватися інформація щодо заходів, які відбуваються в місті. Створення ТІЦу у місті є частиною проєкту, який фінансується за підтримки Європейського Союзу. Саме він став переможцем у номінації «Розвиток туризму», пояснює директорка агенції розвитку Хмельницького Леся Герасимчук. Це не просто туристичний кіоск. Те, що ми бачимо зараз в цій частині, це лише якась невеличка частинка роботи, де ми все це можемо, скажімо так, і представити, і як послугу, безкоштовну інформаційну послугу надати. Проєкт передбачає не лише створення туристичного інфоцентру, але розробку і виготовлення промоційної продукції. А це і компанія у соціальних мережах і у ЗМІ, поширення інформації про цікаві туристичні пам'ятки і місця Хмельницького і Хмельницької області. Також це встановлення по місту 13 кіосків інформаційних з тач-екранами, які теж будуть надавати можливість знайомитись мешканцям і гостям з найрізноманітнішою цікавою інформацією. Ось також це створення і веб-сайту, і мобільного додатку. Окрім безкоштовних, у центрі будуть і платні послуги, додає кураторка проєкту. Наприклад, люди зможуть придбати тут сувеніри. І для себе комусь надіслати, і гості міста зможуть придбати сувеніри, бо завжди з цим є в Хмельницькому проблеми, і до нас часто зверталися, запитували про це, і тому можна буде придбати сувеніри. Можна буде придбати тури, але виключно тури по цих маршрутах, які ми розробили, і вони стосуватися виключно Хмельницького і Хмельницької області. І безкоштовні тури будуть теж. Ми плануємо на це, що, знаєте, така є ідея, що, наприклад, кожної там суботи чи там неділі, у такій-то годині, будь-хто може буде долучитися до безкоштовної екскурсії містом. Розташувався туристичний інформаційний центр поруч із кінотеатром Шевченка, що у середмісті. Де саме будувати, обирали довго, каже Леся Герасимчук. Туристичний центр має завжди знаходитися саме в центральній частині міста, де є найбільш проходимість людей і, власне, гостей. У нас тут проходить багато заходів, як ви знаєте. Це така одна з дуже привабливих місцин для хмельничан, для гостей. І водночас вона, як ви помітили, захована трохи. Ми не ставили його десь так, щоб він, люди об нього спотикалися, коли йшли, а він так трошки в стороні, але водночас його помітно. Відкриття центру планується на початок туристичного сезону у кінці травня, додає Леся Герасимчук. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.